Добрый вечер! Не чую, я не бачу ваших рук. Як там зазвичай кричать в таких випадках? Всім найщиріше вітання. Це «Варіати шоу». Мене звати Сергій Притула. І в цьому сезоні, в п'ятому, ювілейному, фактично, сезоні «Варіати шоу» на новому каналі, ми цього року, як ніколи, дуже багато говоримо про карантин. Ну, в жодному ще сезоні ми стільки про нього не говорили, тому що раніше карантину не було. І попри те, що дійсно карантин у всіх викликає виключно негативні емоції, ми все ж шоу розважального характеру і завжди шукаємо якийсь позитив. І ми його знайшли, друзі. Єдиний фактично позитив, який ми знайшли в цілому для країни у карантинних заходах, це те, що закрили кордони і люди нарешті почали мандрувати Україною. Ну дійсно так і є. Люди пройшли всі етапи гніву, заперечення, торгу, депресії, прийняття. І сказали собі, ми бачили замки в Німеччині, ми катались на лижах в Альпах, ми засмагали на Кіпрі. Настав час Херсонської області! І тут, до речі, потрібно сказати, що в Україні є дуже багато цікавих місць, на які ведуться українські туристи, і є багато цікавих місць, на які ведуться іноземні туристи. Ну, візьмемо на прикладі Затоки. Бачили хоч раз іноземця в Затоці? І я не бачив. А чому? А тому, що всі іноземці їдуть в Чорнобиль. Хоча, здавалося б, інфраструктура, що там, ідентична. Але сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на ті туристичні магніти, на які не ведуться ні українці, ні іноземці. Друзі, Мелітопольська черешня. Ось причина відвідати Мелітополь. Тому що коли я приходжу купувати Мелітопольську черешню в Києві на ринку і бачу її ціну, в мене складається враження, що ту черешню з Мелітополя до Києва везуть не в ящиках, а в барелях. А кісточка з Мелітопольської черешні вимірюється в каратах. До речі, мені недавно дзвонив Джордж Сорос. Так, Джордж Сорос дзвонив мені і сказав, що за його прогнозами, наступного року Мелітопольська черешня обвалить курс біткоїна. Думайте головами, куди інвестувати гроші, друзі. Хочете ще туристичних магнітів? В мене їх є. Рівненська область, Млинівський район, село Хорупань. В ньому знаходиться єдина в Україні Богом забута церква. Будь ласка, чим не туристичний магніт? Всі ви знаєте, або принаймні чули, про неймовірно красивий тунель кохання у Клевані. Але майже ніхто в Україні не знає про ще один, не менш крутий, тунель збагачення на Закарпатті. Це фактично наша українська Нарнія. Люди заходять в тунель бідними на Закарпатті, а виходять багатими в Словаччині. Ну чи ж не чудо? До речі, в Україні кожного року проводиться конкурс «Сім чудес України». І там люди в мережі голосують за Хотинську фортецю, за Софіївський парк, за Дністровський каньйон, за Джуринський водоспад. Я вважаю, що цей конкурс потрібно перейменувати і трошки розширити. Це має бути «Вісім чудес України». Тому що в Україні є таке восьме чудо, без якого ви не зможете побачити інших сім. Це шиномонтаж! Дякую, друзі. Ті двоє, які зараз вийдуть на сцену, вони не вважають себе чудом України, але, якщо відверто, чудять так, що дай дорогу. Починаємо, друзі, дует «Варіати» Владзо і Віталій Цільний. Добрий вечір! Добрий вечір! Добрий вечір! Володимир Ковшун і Віталійчук. Дует «Варіати» у вашій області. Ми починаємо. Поїхали! Друзі, уявляємо першу ситуацію. Серйозна розмова мами з дочкою. Доця, я мушу з тобою серйозно поговорити. Я хочу сьогодні поговорити з тобою про... Про все. Про що? Про все. Про секс. Про секс? Про секс. Почнемо, давайте, ну, якось з простого. Я квіточка, я бджілочка. Я бджілочка злітає в квіточку. Ну, таке саме, як хлопчик і дівчинка. Вони...
зустрічаються, кохаються, там ходять, а потім починають займатися сексом. Так, мам, мені зараз незручно з тобою про це говорити. А що? В мене води відійшли. Давай мене випишуть з лікарні, а тоді мені все розкажуть. Я тобі все розкажу. Добре, все розкажу. Не переживай. Добре. Продовжуємо. День зарплати чоловіка. Жінка чекає його з роботи вдома. Я прийшов. Боже, прийшов. Прийшов мій песико, прийшов мій зайчик, прийшов мій котик, прийшов мій горобчик, прийшов мій... Та все тихенько, тихенько. Ти все зробила, що я просив? Все зробила, мій царю, цього дому, господарю, все. Все хватит, скільки можна. Все зробила. Ти все випрала? Випрала. Маючки? Так. Носочки? Так. Трусики? Так. Мої трусики? Так. Їсти зварила? Зварила. Картоплю? Зварила. Картоплю в мундирах? Так. Картоплю без мундирів? Так. Мундири без картоплі? Так. Добре. Прибрала? Прибрала. Підлогу помила? Помила. В спальні? Так. Вітальні? Так. На кухні? Так. Кладовці? В нас спальня, вітальня, кухня і кладовка, то одна кімната. Молодець. Помила. Молодець. А ти зарплату приніс? Приніс. Приніс. Танцюй. А що, польку? Ні. Вальс? Ні. Полонез? Ні. Брейк? Ні. Нижній брейк? Ні. А ти скільки приніс, щоб я знала, що танцювати? Ого! Так. 2000 копійок? Так. Тебе вбити? Ні. Зарізати? Ні. Заколоти? Ні. Підрубати голки? Ні, ні, ні. Я тебе кохаю, я тебе люблю. Всі ми з вами були в лікарні, але ніколи не були в ординаторській. І так, в ординаторській. Що там, як вчора день народження справили? Та взагалі всі мертві були. Всі мертві. Та ясно, день народження директора моргу, як і як. Ну, слухай, а що там ми вже другу годину капельницю куримо? Блін, я погнав. Куди? Я по ходу пацієнту замість капельниці кальян поставив. Я бігу. Давай, я бігу. I love you. Я тебе кохаю. Я тебе люблю. А зараз уявляємо собі, чоловік вирішив звозити свою жінку в Туреччину. Бачиш, якого маєш чоловіка? Везе тебе на Новий рік на море в Туреччину. Так, так, так. Ой, Боже, завтра як поскидаємо в Інстаграм фотки, там всі... Твоя Ірка то впісяється. Ну. Ну. Слухай. А давай я сьогодні розкажу, а завтра вона побачить, то два рази буде штани міняти. Ха, точно. І любиш ти Ірку. Люблю Ірку. Задушила би. Люблю. Слухай, а ми на скільки летимо? А дивися, ми летимо на 5 днів, 7 ночей. То як? 2 дні мене не буде. Решта відпуску я присвячу тобі. Значить, ми з тобою цілодобово не будемо вилізати з номера. Та будемо ми вилізати, то ж не твоя мама нам буде їсти, готувати, Володя. Та я тобі не про то. Я тобі не про то. Просто ти мені цілодобово будеш... Мастити спину спитаною, бо ти спікся? Ні, ні. Я цілодобово буду тебе... Замахувати, бо ти згорів і тебе все пече? Ні! А що? В нас буде цілодобовий секс! Круто! А між тим ми будемо відпочивати 23 години 55 хвилин. Бо ти все вмієш спортити. Їдемо. Ти все зібрала? Все зібрала. Вон, 5 чемоданів. До речі, ти свої речі будеш збирати? Я свої речі в кишені везу. Ти хоч пару плавок взяв? Взяв. В одні, в других я вдягнутий. Що в тих чемоданах, Оля? Ой, та там все, що мені треба. Там, ну, парео, тапочки,
Шляпки, там, купальнички, ну. То в одному, решта. Все то саме і надувний матрас. Я ж тебе просив, не бери надувний матрас. Ти минулого року взяла надувний матрас до Одеси, заснула на матрасі, вечором... Здравствуй, Наташа, велькам Турція. Забула? Володя, ми їдемо відпочивати. Я взяла плаття. Ну? Ти би теж міг якийсь костюм взяти. Я їду на море відпочивати, я не збираюся там втопитися. Ну, добре. До речі, забув тобі сказати, що з нами їде моя мама. Бери костюм. Добре. Я чекока, I love you. Я тебе. Віталій Тильний, Влада, твоє варіати. Я чекока, I love you. I love you.